Передати досвід майбутнім чемпіонам. Одеські зірки дзюдо провели майстер-клас для молодих спортсменів у клубі «Грандорі» у рамках проекту Національного олімпійського комітету України. Зібралося понад 40 починаючих дзюдоїстів. Новими прийомами та секретами з ними ділилися чемпіон світу та Європи серед молоді 1983 року Геннадій Єрьомінко, а також 9-разовий чемпіон Європи, 2-разовий чемпіон світу зі спортивних єдиноборств, чемпіон України з дзюдо, призер Кубка світу з дзюдо Олександр Гордієнко. Спортсмен увійшов в історію вітчизняного спорту, завоювавши бронзову медаль на перших європейських іграх. Крім цього, Олександр є випускником Одеської юракадемії, де наразі викладає. Я пробував свої сили в нових видах спорту, да. Но когда я поездил на соревнованиях по дзюдо, да, это вот у нас есть, к примеру, парижский турнир, да, турнир в Токио. И когда ты вот на таких соревнованиях участвуешь, то тебе, ты просто не можешь не влюбиться в этот вид спорта. Много молодых ребят, но на их пути, да, к взрослому спорту, к олимпийскому, еще такой длинный отрезок, да, им надо не только дотренироваться до этого времени, но еще и многому чему научиться. Дети должны, с одной стороны, знать своих чемпионов, своих героев, и с другой стороны, на мой взгляд, некоторые приемы, которые тренер все время показывает, замыливает у детей глаз. И если новый человек приходит, показывает какие-то приемы, мне кажется, что должно детям дать новый всплеск. Возможно, кому-то это придет на помощь и запомнится, и будет таким хорошим базисом во время соревнований. Обидва чемпіони виросли у клубі «Олімпійської надії», який був створений понад 20 років тому на базі Одеської юракадемії. На сьогодні спортсмени клубу вже принесли рідному університету понад сотні медалей вищої проби. Цікаво, що свою кар'єру у дзюдо Олександр Гордієнко розпочав лише після вступу до Одеської юракадемії. Тепер же у стінах Центру спортивних єдиноборств на базі рідного університету він готується до Олімпійських ігор 2020 року у Токіо. Тут же тренується і доросла команда з дзюдо. Созданы нормальные современные условия. Большую поддержку оказывает народный депутат Украины Сергей Васильевич Кивалов. То есть строятся сейчас новые спортивные сооружения. Все это таким европейское видение. Все это перспективное очень. И мы надеемся, что в ближайшее время опять на этой универсальной базе мы проведем чемпионаты мира и Европы по видам спортивных единоборств. Від інших видів боротьби дзюдо відрізняється меншим застосуванням фізичної сили при виконанні прийомів і великою різноманітністю дозволених технічних дій. В олімпійській програмі 40 видів дисциплін дзюдо постійно знаходиться у трійці провідних видів спорту.